Є політики, не тільки обіцяють знизити платіжки, а вже навіть встигли похвалитися тим, що у січні львів'яни отримують платіжки менше. Давайте послухаємо пряму мову одного із таких політиків. Це є рішення номер один, яке ми прийняли сьогодні, 3 січня. Про що говориться в цьому рішенні? В січні львів'яни отримують платіжки за тепло, за гарячу воду. Так от, в цих платіжках буде суттєво менша ціна. В середньому від 100 до 300 гривень буде мінусу. Я думаю, що це дуже хороший подарунок для всіх нас з вами. І я би дуже хотів, щоб ціна на газ далі зменшувалась, тому що ми насправді маємо великі поклади газу в нашій країні. Треба тільки, щоб це була чітка державна політика, щоб ми менше платили. Хочу запросити весь склад НКРЄ, це є наш державний регулятор, який встановлює тарифи. Приїжджайте до Львова, особливо в ці такі святкові дні, і попрацюйте тут, і встановіть чесний, обґрунтований тариф, який буде, можливо, ще менший. Welcome. Welcome, сказав президент. Це значить, що ми в цьому році не 200 мільйонів, не 200 мільйонів дамо з бюджету міста, а 400. Пане Петро, ви як міський депутат, роз'ясніть нам, будь ласка, більш детально, яким чином міська влада може впливати на платіжки, зменшувати їх аж на 300 гривень? Тому всі ще не відчули цього. Це значить, що ми в цьому році компенсуємо не 200 мільйонів теплокомуненерго, а 400 з міського бюджету. Тобто ми з одної кишені заберемо, з якої маємо будувати садочки, дороги і робити. І компенсуємо там, де в нас прозорості ніколи не було і немає, в теплокомуненерго в нас є два, якщо ви знаєте. Так? Просто ми набагато більше коштів компенсуємо. І це буде Андрій Іванович продавати як свою перемогу.